На баскетбольному майданчику ДЮСШ номер 10 точиться запекле протистояння між командами Покровського та Тернівського району. Ярослав – представник однієї з команд, що стала цьогорічним фіналістом турніру з баскетболу серед юнаків шкільного віку на Кубок Вадима Гурова. Хлопець займається баскетболом вже 8-й рік. Дуже подобається емоції цієї гри, дуже спортивний інтерес на вищому рівні і просто подобається цей спорт. Смак перемоги, тому що за 4 роки я 3 рази займав 3 місце і останній рік 11 клас, коли я граю на цьому чемпіонаті, зайняв 1 місце. Звісно, дуже круті враження. Фінальний підсумок гри – 35-27 на користь представників Тернівського району, які стали кращими цьогоріч серед 7 команд від кожного району по одній команді. Трійку лідерів цьогоріч закрили спортсмени Саксаганського району. Сьогодні закінчився останній день турніру Гурова, депутату нашому. Це 24-й турнір. Взяло в цілому 7 районів міста. Були дуже запеклі поєдинки, так називаємо. Фінал був дуже цікавий, але переміг сильніший. На фінальну гру уже 24-го за ліком традиційного турніру на Кубок Вадима Гурова завітав очільник Ради оборони міста. Він підкреслив, на сьогодні в спортивних секціях Кривого Рогу баскетболом займаються 800 юних містян, 150 в ДЮСШ та ще понад 650 в спортивних клубах. І ця першість вже є невід'ємним атрибутом спортивного календаря, адже турнір проводиться з 2000 року з ініціативи, а з 2008 року в пам'ять про Вадима Гурова, почесного громадянина Кривого Рогу, народного депутата Верховної Ради 3 скликань. Сьогодні пройшов вже 24-й турнір пам'яті видатної людини Вадима Миколаївича Гурова, який був все життя металургом, потім народним депутатом, почесний громадянин Кривого Рогу. Це та людина, яка справжньо воліла місто. Воліла в гарному смислі цього слова. 9 років його немає. Треба пам'ятати гарних і видатних людей. Переможців міського турніру на Кубок Вадима Гурова з баскетболу серед юнаків шкільного віку нагородили пам'ятними медалями, грамотами, а також спортивним інвентарем. Вже 28 лютого стартує турнір з баскетболу серед жіночих команд міста. Триватиме він 4 дні. Тож за 24 роки свого існування турнір на Кубок Вадима Гурова сприяв розвитку масового баскетболу та дав путівку в професійний спорт криворізьким баскетболістам. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.